Я почав готувати конференцію. На конференцію було, у нас було 102 чоловіка з усіх районних центрів Рівненщини. Ще раз скажу, конференція проводилася. У нас були і запрошені люди. У нас були гості з Білорусі, це один з лідерів білоруської опозиції Сергій Висоцький, людина, якою я досить давно знаю, людина, яка відповідає за одну з правих організацій в Білорусі, це «Свобода». У нас були представники української інтелігенції, у нас були представники журналістського складу, у нас були з просвіти люди. Тобто ми запросили так, щоб провести дійсно нормальну конференцію. Але коли я знав, що до будинку профспілок готові підтягнутися люди, структури, які не мають ніякого відношення ні до ОНСО, ні до правого сектора, а саме є така організація СОМ, знаєте, Пандрака. Ви можете відкрити фотографії, проглянути фотографії, які, наприклад, опубліковані. Там практично половина залу знаходяться люди, які ніякого відношення ні до ОНСО, Ярослав це підтвердив, ні до правого сектора немає. Найбільше, коли хлопці проглянули обличчя їх, мене складається враження, що там частина з них, це дійсно сидять люди, які далекі від політики, які, про яких просто запросили, що вони прибули. Я досить добре розумію, чому їх запросили. Їм потрібно було... Масовка. Масовка раз, а по-друге, зробити колонешу в будинку самих профспілок. І потім показати все, що я не володію ситуацією, я не можу ситуацію розрулити. І таким чином показати Ярошу Мудлянь. Ти розумієш, ми тут практично боги і царі, ми можемо зробити все, що ми хочемо. Тому я вирішив зовсім по-іншому. Я замовив зал будинку профспілок, тим більше, що я його проплатив. А конференцію спокійно з тими людьми, які приїхали з районних центрів, з людьми, які отримали мандати, ми провели в обласній раді.